думаю, що ще не 15 березня 1939 року в Хусті ухвалили закон про створення незалежної президентської республіки із синьо-жовтим прапором та українською державною мовою. Ця та інші події описані в книзі «Карпатська Україна. Епоха в добі», яку презентували в Ужгороді у рамках вшанування пам'яті Августина Волошина. Автор видання пропонує читачам свідчення очевидців про народження та загибель суверенної карпатської держави. Крім цього, книга містить понад сотню історичних документів, які громадськість раніше не бачила. Я, на відміну від інших дослідників, мав можливість працювати з архівами Служби безпеки України тут, в Ужгороді і особливо в Києві. Коли я писав цю книгу, якраз була така своєрідна відлига, і по указам президента України можна було дослідникам вже працювати із раніше таємними документами. Аби виконати заповіт Августина Волошина, на могилу його дружини Ірини встановили капсулу із землею з Міжгірщини. Частку ґрунту взяли з подвір'я, де народився майбутній президент Карпатської України. Політичний заповіт Августина Івановича Волошина не виконаний в силу відомих причин, адже його останків не знайдено до часу, він загинув у в'язниці у Москві і невідомо місце поховання. А дружина похована на Підзамковій горі, і в заповіті було передбачено, що вони будуть поховані поруч. Наступного року в березні Закарпаття святкуватиме ювілейну дату – 75-ту річницю від дня проголошення незалежної Карпатської України.